4 роки, як Петро Порошенко виграв на позачергових виборах президента України. Ми вирішили поцікавитися як у депутатів, так і пересічних українців, що зроблено за цей час для повернення окупованого Криму. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Конституційна комісія, до якої я теж належу, розробила зміни до Конституції, які мають чітко продемонструвати, що Україна була і залишається разом з кримським народом, з кримською автономією. Досі не розроблена план та стратегія повернення. І головне, що я поки не бачу, як саме будемо повертати людей. Головне, я думаю, що немає історичної відповіді, яким чином буде повернення Криму відбуватися гуманітарним шляхом реінтеграції. Хоча треба зізнати з іншого боку, що за 4 роки вдалося все ж таки змінити і зробити жорсткою позицію наших міжнародних партнерів щодо ситуації по Криму і неприйняття анексії. Дуже багато роботи президент робить в тому, щоб повернути Крим. І це питання всієї України, це питання Європи, це питання світу – повернути Крим. Ми ініціювали ряд важливих і заяв, і, зокрема, були підтримані резолюції, які визнавали на рівні ООН, що Крим – це територія України, але водночас окремого, скажімо, формату, який би постійно вів дискусію і сфокусовано на цьому працював з деокупації Криму, так і за 4 роки не вдалося створити. На жаль, на даний час нічого не зроблено для повернення Криму. Всі сподіваємося, чекаємо і надіємося. Надо, чтобы люди наши там жили. Если они сюда все переедут, то кто там будет заниматься тем, чтобы Крым в конце концов возвратился в Украину? Повертати Крим – це не задача Порошенка. Порошенко зробив набагато більше, ніж всі попередні президенти. Не слежу за політикою, але, по-моєму, нічого не зроблено. Я думаю, нічого не зроблено, щоб закінчувати війну, затягується війна. Коли війна, який Крим, про який Крим може бути мова?